Ще на початку осені тепловики звернулися до НКРЕКП із клопотанням щодо встановлення нового тарифу на виробництво теплової енергії. До цього кроку, розповідає директор Суми теплоенерго Дмитро Васюнін, спонукала, зокрема, зміна вартості вугілля з 67 до 130 доларів за тонну. При цьому вся необхідна процедура, яка передує перегляду тарифу, запевняє керівник, була витримана. Вона складалася, по-перше, з відкритих обговорень, які було проведено ліцензіатом, тобто Суми теплоенерго тут на місцях, про що було і є відповідне оголошення на сайті. Далі, у відкритому доступі НКРЕКП розмістило проєкт постанови щодо зміни тарифів на виробництво теплової енергії на ТЕЦ. Після цього було обговорення даного проєкту. І врешті-решт, в грудні місяці минулого року, Суми теплоенерго встановили тариф на теплову енергію. Тобто ніякої скритності або ж таємничості даного процесу не було. Тариф на виробництво теплової енергії на ТЕЦ запрацював з 1 січня, а остаточний тариф прийнято 21-го. Тож 20 днів, говорить Дмитро Васюнін, підприємство працює у збиток. Щодо тарифу, який у робочому порядку прийняв виконком, пояснює, споживачі зміни не відчують. Тариф, який наразі було прийнято виконавчим комітетом Сумської міської ради, не буде застосовано до кінцевого споживача. В даному опалювальному сезоні в платіжних дорученнях всі споживачі, це стосується категорії населення, отримають нарахування за тим тарифом, який діяв у минулому році. Якщо з НДСом, то 1559 гривень. Відповідно до меморандуму, що було підписано між Офісом Президента, Кабінетом міністрів та Асоціацією органів місцевого самоврядування міст України, місцеві бюджети за рахунок держпідтримки компенсують тепловикам різницю в тарифах. Щоправда, зазначає Дмитро Васюнін, порядок компенсації цієї різниці Сумською міською радою ще не прийнято, як і бюджет Сумської громади на поточний рік. Різниця за листопад складає 12 мільйонів, різниця за грудень – 13 мільйонів. Розрахункова за січень складає 23 мільйони, більш холодніший місяць. В разі, якщо підприємство не зможе вчасно розрахуватися за газ, ми будемо автоматично переведені на більш дорогий тариф по газу. Не льготний тариф для населення, який складає 6300 за 1000 метрів без ПДВ, а на тариф, який буде за 20 тисяч. Всі ми розуміємо ці наслідки. І Сумська міська рада, в особі депутатів, також повинна це розуміти. Щодо вугілля на складах Сумської ТЕЦ, то його, говорить директор Суми теплоенерго, немає зовсім. До слова, частка вартості вугілля у тарифі для населення складає 60%. Це загальнодержавна криза з твердим паливом, яка вимусила нас, незважаючи на укладені контракти на постачання вугілля, це вимусило Суми теплоенерго використовувати замість твердого палива у виробництві теплової енергії для потреб всіх споживачів, використовувати газ. Газ, який не в тарифі, зрозумієте, в тарифі вугілля, так, воно здорожчало, однак ми використовуємо газ, який ще дорожче. Тому зараз ми несемо колосальні збитки. Перше судно з африканським вугіллям очікують не раніше 15 лютого. Дмитро Васюнін додає, часна компенсація, яку підприємство повинно отримати з бюджету, є запорукою стабільного проходження цьогорічного опалювального сезону. Анна Світлична, Андрій Чишенко, АТВ.